Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Стомат-кабінет на передовій. Як лікували зуби бійцям за 7 кілометрів від нуля хмельницькі лікарі. Німецький парамедик рятує українських дітей, що розповів хмельницьким колегам. І слов'янська до Ярмолинець. Прийомній сім'ї з 10 дітьми благодійники придбали будинок на Хмельниччині. Троє хмельницьких стоматологів у цьому пересувному стомат-кабінеті протягом тижня лікували та видаляли українським військовослужбовцям зуби за 7 кілометрів від лінії зіткнення, розповідає Віктор Колесник. Каже, як зустріли їх бійці. Вони були здивовані, що такий автомобіль до них приїхав якби майже на передову. І ну, дуже багато було звернень реально по проблемах з зубами. Хлопці були дуже довольні, коли вже ми їхали, то вони казали, що лишайтеся ще, бо їх дуже багато. За його словами, роботу час від часу мусили переривати, коли росіяни обстрілювали і бомбардували Харківщину. Було чути. Нам наші солдати дали якби рекомендації, настанови, що треба робити в цей час. Тобто, як тільки чули, що десь у нас є виход, ми зразу виходили в укриття, посиділи, після того назад поверталися до роботи. Скільком пацієнтам надали послуги, спочатку вели облік та потім вже не рахували. В день, каже лікар Вадим Пархолуб, приймали приблизно 70 людей, яких підвозили з різних підрозділів. За його словами, в пересувному кабінеті є все необхідне для роботи. На стомат-матеріали, стомат-інструменти ми скидалися самі. Були стоматологи, не тільки з Хмельницька, які допомагали і фінансами, і матеріалами. Так що, в принципі, стоматологічна спільнота дуже активно долучилася до допомоги зібрати стомат-автомобіль. Стомат-кабінет на колесах обладнували в майстерні громадської організації «Брутальні каравани», де якраз і спеціалізуються на створенні будинків на колесах, розповідає голова правління організації Віталій Савчук. Із його слів, переобладнати бус-рефрижератор, який надала ХАЕС, на пересувний кабінет було непросто. Над цим працювали четверо майстрів протягом 2,5 місяців. Обійшлося все у понад мільйон. Це абсолютно надійний автомобіль, обладнаний всім необхідним для роботи стоматологів. Це стоматологічне крісло, це бойлер для гарячої води, велика ємність води, дизельний генератор. Крісло привезли волонтери з Голландії. Бізнес Хмельниччини швидко зреагував на запит такої техніки і всі дружно скинулися, закупили все обладнання, яке не вистачало. Після першої поїздки, розповідає волонтер Ярослав Ясницький, автомобіль удосконалили. Цей автомобіль знаходиться на постійному технічному обслуговуванні в нас в громадській організації «Брутальні каравани». Заміняються розхідні матеріали, тобто масла, фільтра, якісь постійно доопрацьовуються. Додатково після першого виїзду встановили обтікатель, щоб зменшений розхід палива, додатково там поставили полиці, шкаф. Тож стомат-кабінет на колесах готовий рушити в путь, як тільки польові дороги, бодай трохи висохнуть. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Німецький парамедик Марк Фрідріх показує медпрацівникам Хмельницької міської дитячої лікарні мобільне відділення інтенсивної терапії «Реанімобіль». На ньому, розповів, з березня 2022 року транспортував на лікування за кордон близько сотні українських дітей. Сьогодні в якості пацієнта – лялька. Маємо пристрій, щоб зафіксувати дитину в інкубаторі. Дитина фіксується спеціальною сіткою. Серед іншого, «Реанімобіль» оснащений аптечкою, лабораторією та приладами для трахеостомії, інтубації. Завідувачка відділення анестезіології та інтенсивної терапії дитячої лікарні Інна Стефюк говорить, що тут є спільного з їхніми реанімобілями. І УЗІ, портативний апарат є, і відділ ларингоскопу є, ну, достатньо такої апаратури, яка у нас є. Є в німецькому реанімобілі й додаткові кисневі балони, що дозволяє транспортувати дитину на далекі відстані, каже Марк Фрідріх. Транспортували дитину з Дніпра, яка не могла самостійно дихати. Ми їхали приблизно 21 годину до Жешова. Транспортує парамедик дітей і по Україні. Нещодавно, розповів, перевіз важкохвору дитину з Миколаєва до Харкова. У Хмельницькому волонтер каже, вперше для обміну досвідом та налагодження співпраці.
Ми транспортуємо дітей до Німеччини. Там за допомогою фондів відбувається лікування дітей. Це підтримка держави. Транспортування по Україні та за її межами також фінансується з різних благодійних фондів. Найбільше з організацій, яка допомагає нам у Німеччині, це «Серце дітям». У Хмельницькому, зі слів директорки міської дитячої лікарні Наталії Зимак-Закутньої, є діти, які потребують лікування за кордоном. У нас є пацієнт, який зараз оформляє документи на подальше лікування і реабілітацію за кордоном. Це маленький пацієнт, і, можливо, нам саме власне вдасться відправити цю дитину в такому прекрасному автомобілі із таким хорошим супроводом. І сподіваємось, що наші лікарі також будуть супроводжувати. Має досвід співпраці з німецьким парамедиком, керуюча дитячим напрямком громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Ірина Тимчук. Разом, розповіла, допомогли немовлятам з Тернопільщини, які мали проблеми з шлунково-кишковим трактом. Вони вижили, їм уже порочку, вони харчуються, проходять лікування і далі реабілітацію в Німеччині. Наразі, каже волонтерка, хоче, аби про німецького парамедика дізналися якомога більше родин, які потребують допомоги. Наступним місцем, зі слів Ірини Тимчук, куди приїде Марк Фрідріх, буде дитяча лікарня Тернополя. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Старшого немає зараз на тренуванні. Другий хлопець у нас в Полтаві на навчанні, зараз його немає. Дві дівчини у нас в школі зараз. Усі інші тут. Родині Шевченків з 6 усиновленими та 4 дітьми, взятими під опіку, півроку тому волонтери придбали будинок у Ярмолинцях. 4 спальні, зала, кухня, ванна, туалет. Ну, для нас оптимальний варіант. Найстаршому з усиновлених 17 років, наймолодший – 6, розповідає Наталія. Рідних дітей не мають. Моя дитина від першого шлюбу у 2006 році вмерла, їй було 24 роки. Упродовж 2 років пережила 4 викидні, каже Наталія, після того з чоловіком вирішили усиновити дітей. У нас так склав з чоловіком, що не народилися 4 дітей у нас. У мене була важка операція, було виживання, як кажуть, вижила, залишилась жити. І ми з чоловіком так подумали, що хочу дитину. І в нас тоді з'явився перший Ванечка, це був 2008 рік, з'явився Ваня, йому було рік і 8 місяців. За словами Наталії, рік по тому усиновили Андрія і Настю, молодших брата і сестру Івана. Буквально перед 14 роком ми взяли Юляшу, ось їй було піврочку, і Анжелу, їй було 4,5 рочки. У 2017 році, каже Наталія Шевченко, під опіку взяли ще 5 дітей. Ми взяли Альонку, їй було 3 місяці, ми взяли Вірочку, було 2 місяці, Вірочкин брат був 11 місяців, Єгорка 4,5 рочки, і саму дорослу ми взяли Карину, їй було 10 років на той час. Було 5 дітей під опікою, 5 було усиновлених. Намагались у цю дитину у нас забрати по закону. Значить, в ДБСТ, коли дитина, вона виставляється на сайт усиновлювачів, і якщо хтось хоче, він її може забрати на усиновлення. Півторарічну Альону віддати не змогли, каже жінка. Тоді чоловік сказав, що добре, я тобі здоровий подарунок, ми її усиновимо. Зараз Альоні 6. Каже, любить допомагати на кухні. Я хочу бути шеф-кухарем. До повномасштабного вторгнення, каже жінка, жили у Слов'янську. У Ярмолинці переїхала 5 квітня 2022 року. Пострашно було, згадує, і дітям, і за дітей. Тоді, коли вже в нас почалися прильоти, вже саме страшне було, коли були істребітелі. І чоловік тоді сказав, збирай дітвору і виїжджайте. Це у нас футболіст, ці малюють. Люблять малювати, люблять збирати пазли. Всі дітки знають, що вони прийомні, каже мати-вихователька. Всі дітки знають, що у них є батьки, які їх народили, а ми батьки, які їх народили серцем. Більше брати дітей до родини не планують, розповідає голова сім'ї Володимир Шевченко. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельниччина.